І вашою інформацією, яка ситуація на Донбасі, як поводить себе ворог, чи намагається просуватися загалом, якщо от подивитися на схід України, яка там зараз ситуація? Ну, ворог почав гатити по тим містам, по яким практично ніколи цього не робив. Це Константинівка, Бахмут давно обстрілюється, і всі міста, які біля Торецьку, в тому числі Торецьк і так далі. Для чого це робиться? На мій погляд, це робиться для того, щоб злякати місцеве населення, посіяти паніку і так далі. Ми бачимо, що ворог планомірно знищує все, що стосується нашої культури і відповідно нашої освіти. Ми бачимо, що і в Константинівці ще декілька шкіл постраждало. До речі, там давно вже ніхто не розміщується, тому що всі розуміють, що перша ціль, як ми і бачили в новинах, що Генштаб в телеграм-каналі російський розмістив всі координати шкіл, які знаходяться на лінії зіткнення, я думаю, і інших шкіл, для того, щоб люди панікували, не вели дітей в школу, відповідно, у них був поганий настрій і так далі. Вони мали якийсь вплив на суспільну думку. Суспільна думка в нашій країні, в якій цінність людини превище всього, і навіть цінність солдата, що буде для росіян дуже дивним, є вищою цінністю. Вони хотіли, щоб люди дійсно збунтувалися, почали панікувати і відповідно тисли на наших можновладців і спонукали їх до того, щоб вони закінчували війну. Притому я маю інформацію від місцевих мешканців. От знаєте, якщо на початку війни казали нам, коли вже та війна закінчиться, то тепер додають чи навіть замінюють слово «закінчується», коли вже буде перемога. І навіть ті, хто раніше казав, коли вона вже закінчиться, як вона всім вже надоїла, зараз кажуть, коли війна закінчиться нашою перемогою, і ми виганемо цього супостата з нашої землі. Що стосується оперативної обстановки, гатять зі всього, що тільки можна, безсмислено, без ніяких тактично-підготовчих операцій, без ніяких наслідків, як ми очікуємо потім, піхота, танки і так далі, виїжджають на бойові позиції, випускають все, що є, і тікати. Тому що, я думаю, на цьому напрямку вони хочуть, щоб ми стрималися і не пішли більшими силами, пробачте, на Херсонщині, на якій, мені здається, вони зараз потерпають. Дякую. Якраз про окупанта хочу вас запитати, який контингент там? Тобто, хто зараз ті, хто знаходяться на українському Донбасі і намагаються влаштовувати терор мирним жителям і проблеми українським захисникам? І чи кількість якось змінилася за останній час, тому що здається, що ну вони перекидали на Херсонщину і техніку, і людей? Чи поменшало їх там? І хто вони? Які вони? Ну, хто вони? Для мене, як українського націоналіста і для нашого батальйону «Свобода» – це покидьки. Розумієте, у нас навіть ніколи не обговорювалось питання з відрізанням якихось частин тіла чи якихось тортур і так далі. Хлопці, якщо тільки бачать якогось ворога на техніці, на жаль, на превеликий жаль наших командирів, які хочуть, щоб поповнювався обмінний фонд, з нього відбувається, як то називають, друшлях. Тобто тисячі дирок в одному об'єкті. Ми зневажаємо цих людей, хто там воює, я не знаю. Для мене, розумієте, це не люди, це не всі люди, не всі двоногі є людьми, є таке прислів'я. Тому я до них відношусь як до потвор, які зійшли з розуму, як оті самоїди, які ми раніше називали росіян, які до 19 століття, як ми знаємо, ще поїдали один одного, і гостей, і ворогів, і так далі. Тому зараз з нами воюють, як і покидьки, яких познаходили в місцевих тюрмах, наркодиспансерах, алкопритонах і так далі, і поставили на блокпости, щоб вони слідкували, щоб ми вже дуже потужно не пішли в контратаку, тому що, ну, я відверто скажу, у нас чешуться руки, і ми хочемо піти в контратаку і змести їх, і ми використовуємо все, що у нас є для цього. Як перераховані мною вище алкатрешери і дармоїди, так і бувають гарно одягнуті
спецпризначенці, можливо, навіть ті люди, які сюди прийшли заробляти гроші на людській крові. Взагалі треба зрозуміти, ми захищаємо батьківщину, наприклад, як Легіон Свободи з 2014 року, як добровольці. І зараз пішли як мобілізовані в Національну гвардію, як добровольці. Нас ніхто не примушував. Ми про зарплату не думали, коли звільняли Ірпінь, Бучу, Чернігівський напрямок, Новобасань, Новий Биків і так далі. Там люди, уявіть собі, 2022 рік, тату, де ти працюєш? Я вбиваю людей, а ви із-за цього нормально живете, ходите в школу. І оце іранець, тому що я вбив одну людину на Україні, в Україні, ну вони кажуть на... В Україні тепер в тебе, мій сину, є ранець. Ну, от, ну, як можна відносити до цих людей? Тільки з презирством. Це не люди. Я хотів би, я вже багато разів казав, щоб русський асоціювалися з мерзотником. Русський асоціювалися з різником, з покидьком, який не вартує не того, щоб снідати з ним десь поряд, а не вартує того, щоб подавати йому руку. Це нація, яка не повинна, от як зараз Європейський Союз, він виробляє стратегію спілкування з Росією в післявоєнний період з Путіним. Ні, такого не буде. Україна переможе тільки тоді, коли знищить повністю путінський режим. А путінський режим знищить вона, коли розчленує цю країну на багато мілких шматків, на багато незалежних країн, в яких будуть, ми надіємося, жити прекрасні люди, будуть любити свою батьківщину щиро. Щиро, не лижучи комусь дупу і не захищаючи комусь дупу, а щиро любачи свою батьківщину і оберігаючи свою природу. От до цього ми, в принципі, йдемо. Але хто там воює, на сьогоднішній момент нам, ну, дійсно, безразлично, пробачте. Ви згадували мирних мешканців, населення Донбасу і їхні погляди, що вони готові терпіти, готові підтримувати українських захисників, українську армію аж до перемоги. Окрім перемоги, не бачать для себе іншого якогось варіанту. Тамтешня влада місцева Донеччини закликала людей евакуюватися. Зокрема, пов'язано це було із тим самим опалювальним сезоном, який не за горами, і просто не буде фізичної можливості забезпечити ці блага зараз на територіях українського Донбасу. Чи багато там от тих мешканців полишалося, які, якщо досі не поїхали, то, очевидь, навіть, можливо, не розглядали для себе такого варіанту, хотіли залишитися саме там? Чи багато людей зараз там, мирних, цивільних? Ну, на жаль, так. На мій превеликий жаль, людей, які несуть повну відповідальність за своє життя і життя оточуючих, які дійсно розуміють, що життя – це сама велика цінність, і треба пішки, повзучи, я не знаю, там на підводі і так далі, тікати з тих територій, тому що вони заважають нашим військам продвигатися вперед, вести грамотну оборону і наражають себе на небезпеку, дуже мало. Розумієте, живучи в Києві, ми... На жаль, думаємо, що всі люди дійсно розуміють ті речі, які каже зараз наша Рада і люди, які цим займаються. Там на сьогоднішній момент вже відбулася, мені здається, четверта чи п'ята хвиля евакуації. Уже, мабуть, друга хвиля примусової евакуації. Але ви розумієте, що є люди, яким по 80 плюс років. Життя прожите. Онуки далеко, сини невідомо де, можливо, воюють за ДНР, а можливо, воюють за Україну. Їм втрачати нічого, у них є хата, поки вона ціла. І вони все ж таки намагаються пережити цю ситуацію і вижити в цій ситуації, як є. На жаль, цих людей ми не вивозимо, це таке буває. Що стосується більш молодих людей, ну, деградуючи, люди є скрізь, я їх бачив і на Донеччині, і на Луганщині. Я маю на увазі людей, які зловживають алкоголем, наркотиками, ведуть, ну, такий образ життя, як безхатьки і так далі. Вони, ну, чи їм подобається
така ситуація. Ну, я не шуткую. Можливо, їм подобається така ситуація, що можна дещо взяти безкоштовно, що якось можна пропетлять і так далі. І вони теж остаються і ховаються в бомбосховищах. Потім чи з радістю, чи з сумком. Тому що коли вони виходять, вони бачать, що не від хати, не від гастроному, не від їхнього ринку нічого не осталось. От, виходять на поверхню і дивляться на росіян. Ну, будемо надіятися, що не на росіян, а на українських воїнів, які все ж таки залишилися в місці. Тому такі люди завжди є. Вони були і в Другу світову, і в Першу світову. І від цього нікуди не дітися. Треба розуміти, що якийсь відсоток, я думаю, близько 10-15% ми не зможемо вивести, але Україну треба звільняти, вести бойові дії. І, на жаль, ми знаємо, що в військових діях від 50 до 70% завжди втрати – це мирного населення. Так було в останню світову війну, і, на жаль, так буде і в цій війні. Пане Ярославе, я вам дякую і за те, що захищаєте наших людей, і за те, що серед того усього знаходите час і поспілкуватися з нами у прямому ефірі. Спасибі вам. Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода», разом із нами був на прямому зв'язку.